Я і Ігор підбираємо Ігорю два комплекти. Так, Ігор, а у нас є якийсь бюджет? Бюджет? Ну, в принципі, якби, я вважаю, що немає. Що, але... у нас безліміт? Колись я помщую за це квитками на перший ряд ціни. Це жахливо. Ніколи так не одягайтеся, люди, будь ласка. А давай ми змінимо трішки твій стал і примірюємо щось більш сучасне. Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. І сьогодні довгоочікувана рубрика «Шопінг». А зазвичай ми шаландуємося по магазинах одежі для жінок. Але сьогодні, завдяки пану історику, ми подивимось, що нам пропонують бренди саме для молодих, активних, працюючих чоловіків. Незважаючи на те, що в мене 80% це жіноча аудиторія, але я впевнена, у жінок є чоловіки, партнери, ну, хтось коханці, брати, батьки, активні. Діти. Да. Друзі, тому що нещодавно я стикнулася, точніше, спостерігала за чоловіками, і я була трішечки здивована. У мене було питання, де ці чоловіки одягаються, чи хто їх одягає. Тому підемо, подивимося. У нас наступний план. Ну, я так вирішила. Ми підбираємо. Ми – це я і я. Ні, я і Ігор підбираємо Ігорю два комплекти. Один на роботу. А хто не в курсі, Ігор викладач історії в школі. В тебе зараз які класи? У мене з 5 по 11. У вас є дрес-код в школі? Ну, такий смарт-кежуал. Немає, по суті, але я вважаю, що все ж таки воно якось має бути стримано. Тобто, умовно, ну, в шортах і в спортивній одежі формі, ти не прийдеш. Якщо не вчити фізкультури, навіть наша вчителька фізкультури передягається після уроку і входить в смарт-кежуал. От, ми підбираємо один комплект смарт-кежуал, тобто на роботу, і один комплект для дозвілля. Це може бути побачення. Івент? Ну, якийсь культурний захід, похід в театр, в казино, ну або ж на побачення. Так. З партнером, з партнеркою. З Тіною Кар. Як варіант. Ну, для Тіни ми оберемо якийсь варіант вже більш такий креативний. Ну, давай ж одразу без, для того, щоб Тіна побачила, що ти дуже радий її бачити. Це якийсь жахливий жарт, да? Ну, так, такі трошки. Так. Ну, пост. Пост радянський. Смарт. Все, починаємо з резерв, да. Давай. Друзі. Так, Ігор, а у нас є якийсь бюджет? Бюджет? Ну, в принципі, якби, я вважаю, що немає. Що, у нас безліміт? Платинова картка? Ну, дивлячись, я так рідко куплю собі одяг, що інколи можу собі дозволити певну фінансову фривольність. Дивись, це... Ні, це не фривольність, це жах. А чоловіче, ага, все, чоловіки. А коли ти останній раз щось купував? Я вишиванку собі купував на 1 вересня, мені було потрібно. Ага, а зараз що на тобі? Зараз на мені Adidas Gazelle. Боже, такі, знаєш, дідусі. Це класика. А джинси я не пам'ятаю, якийсь мас-маркет, і це теж якийсь мас-маркет, а це Zara. Пам'ятаєш, да? Два луки. Один на роботу, другий на блядки. Поїхали. Який в тебе розмір? Брюки, ну десь 34-36, я люблю так повільніше. Це XL, я теж люблю, що все було... Зараз ти так і виглядаєш. Так, це висіло, так. Так. Таке ганчір'я. Так. Взуття яке? 43-44. Так, друзі, дивіться, яка сорочка, чорна, в стилі священника. Цей комірець стойка, коштує 1099 гривень, 2XL. До речі, буде кльово, але чорно, хочеться чогось кольорового. Так, є біла, ну біла це не функціонально. Це такі, знаєте, теніски, да? Теж чорна. От красива така блакитна. Отаку хочу. Буде кльово. Так, беру. XL-ечка. Далі. У пана історика немає піджака. 3300 гривень. Ого. Нічого собі.
Або ти кльова з синім піджаком. 2,399. Ого. Щось якось я давно не паслася в чоловічому одязі. Що ми маємо? Ну, цей 3 тисячі коштує. 50, мені здається, треба щось більше. 54. Це, мабуть, буде завеликий, так? Да? А 52, о, 52 візьмемо. 3 тисячі. Так, сірі штанці. Буде класно? Ні, сірі сюди не підуть. О, 1000. А, це сорочка. Чорна клітка, ніт. Некрасиво. Біле, сіре. Ну, така теніска, дивіться. 800 гривень. ВВВ, це хто? В Аїсте. Мені треба джинси. Там, де джинси? Там, вони всі жахливі. Жахливі? Я тобі піджак обираю. Ну, треба маси. Давно треба, вже, так. Да. О, оце кльовий. Сіні? Я думаю, так. Тому що сіре, в тебе таке бліде обличчя. Мені здається, отакі от... Ой-ой, синій буде кльово. От візьміть, будь ласка, оцей. Так, да, оцей краще. Скільки він коштує? 2400. Ну, XL-ку я тобі 52 взяла. Так, ну, щось буде маленький. Давай зараз 54, тому що цей синій, я от дивлюся, наче шкільна форма. Так, згодна. Так, друзі, джинси. 1200 гривень. Тренч, слухайте, і колір такий симпотний, а скільки коштує? Тренч – це класика, 3000, дивіться, колір кльовий, светер під горло, ціна 1300, але він чорний, чорний не хочу. Це колір несісний. Це наче, знаєте, використаний презерватив, потім буде. Оці такі, знаєте, куці піджачки на таких кремезних хлопцях виглядаються. Наче купували на виріст, людина вже виросла, а піджачок залишився. Так, отакий є, кольору піску тренч, 3000, ну Ігоря є тренч. Так, що у нас по джинсах? Так собі. О, ця штучка мені подобається. Візьму екселечку, як варіант, casual. І мені треба все ж таки джинси. Так, джинси. Ну, синій колір ніт. Так, біле худі. 1200 гривень, але... Ну, обрігаєш, так? Що-що? Оце непогано, так. Але і треба міряти. Ну, багата жіночка. Так, беремо. Але оце міряємо ще. Я тобі підбираю цей, ну, колір насісний. Так, друзі. Є такі джемпери, але треба мати фактуру. Такі? Ну, фактуру треба мати. Ну, якісь форми, да. Груди. От саме сісісісічки. От колір. Колір не сісний. Футболка коштує 600 гривень. О! Тобі треба класичні джинси. Де ж вони класичні? Подивіться, вони обрубані. Ну так буде красиво. Та зараз всі дівчатки так носять. Такі, як це, палаццо? Які палаццо? Ну давай поміряємо. Коротесенькі? Ну куди мені оце? Ну з такі, з дирками? Ні. Добре. Тоді я підбираю тобі такий варіант. XL-ечка. Візьму. Мені треба зробити тобі якийсь casual. І хочу якусь футболку з принтом. О, давай такі. Беру оці. Це я беру. 34, все, міряємо. Так, друзі, я ж себе не показала в повний зріст. Зачіска, наче мене тягали всю ніч. А мене не тягали. Хоча були такі плани. Ну, все інше ви бачили. До речі, треба собі теж щось подивитися, можливо, якісь знижки залишилися. Тому що літо ж наступить через 9 місяців, навіть швидше.
Так, що тут? Оці мені сподобались джинси. 1600 гривень. О, отакі. Що-що? Ні, ну це теж жахливо. Джастін Тімберлейк увійшов в чат. А чого жахливі класи? Тобі треба класичні блакитні джинси. Беремо. А чого 36? Це ж така срака велика? 34, ти ж сказав. Я не знаю, що ну де? Ну дивіться, куди? Ти жилет носиш? Ні. А давай спробуємо. От я хочу жилет. Ну, наче моя киця наблювала. У мене чіка таким блює. Синє на секс. Що? Ні, не треба. Баночка? Так, а що в нас по красівках? Ігор, я знаю, що ти поміряєш. Мені треба контент. Стопе. Скинь. Деканічно. 34. Це карго. Ти теж. Тихенько. А отакі, ні, ну це, ні, ні, ні. Хоча от приємна дуже на дотик ця тканина. Так, друзі, зараз 1200 гривень, а сорочка. Ігор, ну треба міряти оце обов'язково. 2600. Зі скінням так раз. От хочу. На побачення. Все. На останнє. До ціни. Так, і футболку. Футболку? От! Я бачу. От гаряча точка. Це що? Це сови? Це сови. 500 гривень. Куди? На тіло, куди? Беремо. Колись я помщую за це квитками на перший ряд тіни. Камалі. Камалі це. То база. До речі, ти не пішов на концерт? Тіни? Ні. Пожалівся? Там інші причини. А що? Особисті. До ті. А що трапилось? Так, колись розповів. Якщо хочете знати, пишіть коментарі, чому Ігор розбив тіну. Так, друзі, Ігорю повезло. В 34-й він не влазить, а це максимально. Не побачите ви його в стильних сірих скіні. Ладно. Тих не було, оці класні. Давай одягай, бо швидше люди чекають. Слухай, тобі добре. Де ваша косуха? От я тобі кажу. Ні, ну коричневі сюди не, то не зовсім на альо. Оці свої, адідаси пенсіонерські одягаю. Ну це не на роботу, це на вечірку. Штанці. От подивись. Люблю, де мені сон. Чого? Ну куди ж? Боже, які ти жлобяра, просто. Дай я подивлюся. Друзі, оцініть. Я тебе зараз фоткаю, покажу. Що? Ну як? Що це? Зосі. Ну да, тобі не личить такі зосі. Угу. Ну оцю куртку одягни. От, друзі, якщо у вас такі ножки морквачки, то треба все ж таки носити труби. А от куртка дині мені подобається. Диви, як одразу ти так моложава виглядаєш, ні? Моложава? 23 роки? Ну, а, ну да. О, так це інша справа. Такі каратюськи, да? Да. Що, а, можна оце? Піджак можна зверху? Да, давай, давай піджак. Ну, просто я не знаю, прям, що робити. Треба підвищувати оплату. Чекай, ну так, бачиш? А от мені подобається, дивись як. Ну, чи може більше? Ні, не треба. От так зараз всі ходять. Це жахливо. Ніколи так не одягайтеся, люди, будь ласка. Не одягайте. Ну, от якщо одягаєте, щоб вони були хоча б з такого дуже плотного деніму. Повірте, я людина, яка має дуже проблемну фігуру, яка змінила 1001 образ своєму житті. Mm-hmm. Але от жакетик дуже, мені здається, виріс як сіхот. На голові тіло.
А давай оцей поміряємо жакет. Давай. В клітиночку. Це да. Ну-ка. О. Є ж інша справа. Можна не зберігати на кухню. Так. Ні, я не пущу. Ні, ну Ігор. Ну от, все ж таки в мене є смак. Це ж я все вибрав. Шо? Крім оцей жахливий жилет. Це все моє. І бо, до речі, ще один лайфхак. А от я не дуже люблю такі штучки, знаєте чому? От коли нема цієї застібки. Так? Чого? Тому що коли ти отак стоїш, і в тебе все вилазня, то це дуже некрасиво. Або треба голити. Або ж підбривати. Да. Або одягати тут футболочку, щоб воно отак було. Mm-hmm. Я вважаю, що це дуже некрасиво, коли так воно терчить. Терчить, так? Да? Так, ну, джинсики ні, так. Да. Ні, в життя не секс. Не секс? Я Оля, мені подобається. Зовсім. А, ну невеликі. Так, треба взяти. Галоші, бачиш? Ну, взяття там можна поміряти. 1400 гривень. Нормально, вона дуже багато, до речі. Вона можна в основі зараз. Все, передягайся. Да, подобається. Дуже плотно. Прям подобається. Ой, все, я чекаю, давай. Від цього? Від чого? Що? Від кантри фанатію. Хто ти? Да. Від кантри? Ну, да. Вен Стефані пішла в кантри, а я за нею. Мася, тобі змінили антидепресанти, що ли? Не можу зрозуміти. Ну, що вам сказати? Нічого оригінального, такий собі мас-маркет. Сіро-чорно-оливковий. Ну, білий ще є. Є з чого обрати і є розміри. Друзі, ну дуже складний клієнт. Треба якось заспокійливо прийняти. Скільки коштує? Одна майка 800 гривень? Чи тут дві? Чекайте, одна майка 800 гривень? Ого. Скільки шкарпетки коштують? 600. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять пар. Ого. Так. Чоловіча білизна. 700. Три пари. Угу. О, тут ще є. Ну, друзі, якісь кольорових речей я не бачу. Все таке досить, як кажуть, патріархальне, гендерно зорієнтоване. От найяскравіший колір. Така теніска за 1000 гривень. Ігор, я хотіла з тобою відрефлексувати одну тему. Чому в багатьох брендах така от, наче, наче заборона чоловікам на колір? Тому що чоловіки не вміють з ним працювати, тому що чоловіків не вчать, тому що чоловіків їм дали два кольори і сказали, що миксуйте, і це буде важко. А чого? Та одягатися взагалі чоловікам стильно – це заборона, це суспільство. Я кажу, не тільки стильно, а що гей це було погано? Ну от, так от, це ж тире, ну, в нашому суспільстві давайте будемо, скажімо так, вести себе притомно в часу, в якому ми живемо, і досі, ну, тобто, на мене так дивляться відразу, там, стереотип не стереотипом, якщо я обираю трошки більше розмір, наприклад, чи там, ну, колір. Або, я про колір кажу, окей, там, моделі, зручність, ну, моделі не беремо. А от, ну, реальна заборона на колір. Це в цьому так, ну, єдина яскрава одежа зеленого кольору? Ні. Чекай, я була в Іспанії. Ну, от, давайте оцей магазин, який я вважаю, що треба спалити. Ну, хоча б, ну, прибрати взагалі. А що тут на те? Тому що він, ну, подивіться, це вбивця всього. Всього, що може бути. А що тут не то? Все жахливо. Чого? Оце той колір, який треба заборонити. Ну, а дивись, а отут є кольорова одежа. Такі худі тобі в троянди. А так чого? Ігор, можна я? Ну, подивись. Що? Ти ж виглядаєш інакше одразу. Ну, мені так не подобається. Такі троянди. Ну, куди? Я і троянди. Друзі, я тут казала про заборону на колір, але от бачите колір. Магазин Гроб, так? Да? Так. Ну, це така спортивна одежа. Ні, це... Ну, а що тобі не подобається?
Тут же пояскравіше. Якщо я прийду в такому на історію на кухню, як ви відреагуєте? Ну, я зрадію, що я можу тебе покласти на стіл. Ти будеш стояти. Нью-Йоркер теж ще. Магазин, де 200-300 гривень. Сегмент, подивіться, там ціна. Ну, я називаю це ганчір'я. Ну, не так, що можна надягати. Ну, це така молодіжна одежа, такий стиль. Ні, це не молодіжна одежа, це одежа антисмак. Деякі? Ого! І скільки коштують? 5000, по-моєму. 5400. Ого. А це шкіра? Так, повертається на бонусну карту. Бачите? Ну, да. Чи от такі у вас? Давай. Така класика. Угу. Але мені здається, їх... Все. Поживали. Ну, це такий як принт. А, от такий стайл, так? Да? Да. Ну, от такі мені ще подобає. Ну, це більш такий... Така класика. Так, да. Я таке ще люблю. 5200. Я б з таким жила. А давай ми змінимо трішки твій стал і приміряємо щось ні, більш ні, сучасне. Що ні? Ну куди? Ну що ні? Сучасне. Оце? О, такі носили, знаєш коли? Я пам'ятаю, в нульових. Я тут не родився. А красиві, чого? Ну таке елегантне взуття в театр. 2584 гривні по знижці, чуєш? Чому не можна ось таке в театр? Що ти кажеш? Ну, навіть блакитні, диві. 3500, до речі, дуже непогано. Це не секс, це утажур. Так, друзі, дивіться, ну це більш такі демісезонні, ну, типу, навіть літні, 200. Що-що? 2500. Ну, вони не секс, от зовсім. Ну, вибачте, секс переоцінений. Ну, от красиві такі, дивись. Зеленого кольору, 1300 гривень. Оці мені подобаються. Класні. Як ця подошва називається? Ой, забула. Пробкова? Ні, не пробкова, така гумова. Ні, ну така класика. Ну так вона не дуже класика, аглі щось. Їх можна піти, бачите? 5200? Так. А давайте ці поміряємо. Такі червоні, на платформі, 7100. Ну, а це під Versace зробили. Ну, це блискуче, ні. А мені навпаки так подобається. От подивись. Блискуче? Да. Ігор, це твій телефон? Да. Це теж 5200, так? Ні, це 5400. Тому що їх поживали. Клас, оці мені подобаються. А зручні? Так, легкі. Вони високі, але легкі. Ну, такі кльові на кожен день, навіть коли буде мінус 2, теплу шкарпетку і вперед. А в тебе є кредит від Монобанку? Можна частинами купувати? Знаєш. Ми так з Графінією робимо. Ну, є, не. 6% переплата. Так, Гарюнчик, що на рахунок взуття? Мені здається, теж така класика. Ні, я кажу, класика, асортимент. Дайте асортимент. А його якось нема. Таке все дуже-дуже одноманітне. Да, давай сходимо до українських дизайнерів. Або ж Дізель. А? Дізель теж. Ну, Дізель — це бренд, я би сказала, такий бутіковий. Так. Там джинси будуть коштувати від там, ну, 200-250 доларів. Так? Да? Ну так. Хоча є фінальний розпродаж. Ну, може поміряємо? Диви, яка куртка. Ідемо. А потім треба кавусі сьорнути, я взяла київський торт. Клас. І хот-догів пожерти. Тоді 38-й сайз. Так, друзі, Дізель, бомбер. І на матрас. 13,990. А де знижки? А, це літо. Ігор, оце тобі треба. Боже, яка краса, ну це мені. Скільки коштує? 7400. Коштує 18, так? Ну клас. Це клас. Да, але я не влізу вже. Ну ти тим паче. 3700.
Безкоштовно може. Чи взагалі М, бо воно дуже повномірить. Давайте Л-ку. Л-ку давай. Червоною, так? Так, так. 17 тисяч коштує бомбер. Ось, а ми купили за 5 тисяч, не можемо. 17 скільки в доларах? Багато. Чого багато? 37. А скільки біркін коштує? Так, ага. А ви бачили когось біркін? Ми не вермесі. Так. Ну, дізель це стиль. Так, да, класно. Це стиль одразу. І якість. Оце я підріжу. Окей. Ох, оце. Ти ж думаєш, що ти працюєш в середній школі? А, в середній освіті. Да. А чого жах? Кльові. Та подивіться, ну як. Ну така блінсяшка. Де? Де? Отаке застіране. Точніше. Застіране та добре. Як це заношене? А що тобі? Куди тобі? Якраз? Як баянчик. Ти баянчик, так? Як? Що о? Давай поміряємо. Мені сумки подобаються. Просто вам білу виніс, щоб ви просто поміряли порожню. Ага. Боже, клас. По-перше, це красиво. Вони в минулому році були двосторонні. Так? Да? Так, да, вони вивертались, бачите, ага, таку сторону. А в цьому зекономили? Ні, просто... А вона така, не така велика. Джастін Бібер просто. На мінімалках. Мені здається, вже пізній. Пізній, ну класно, чого? Виглядає класно, от одразу. Плюс 100 доларів до прайсу, як викладач. Да. Масло, от заходиш в брендовий магаз, одразу відчувається, знаєш, такий присмак ніщебродства, да? Мангаші, до речі, повернувшися. О, давай. Манго. Куди? Ну, він повернувся одним із перших. А він не зачинявся? Не зачинявся, да? Він потім повернувся. От, Ігор, коли повернеться бренд Chanel і Dior, підемо. Обов'язково. Куди підемо? В бутіки. А. Куди? А є до чоловічого одягу? Є, так. О, все, йдемо в Манго, друзі. О! А отакі ти не носиш під горло, диви. Волосню прикриє. Ігор, всі чудово одягнені. Починається. Це жахливі речі. Шкіра-шкірочка, да? Телевізор теж хороший. Дякую. Дякую. Боже, друзі, я співчуваю стилістам. Це така тяжка. Да. Тяжка і нервова робота. Боже, Ігор, ну ти дура.